Привіт! Сьогодні зробимо за допомогою Google таблиць прогрес-бар. Тобто індикатор прогресу виконання, який візуально показує, наскільки просунулася обробка задачі чи певної операції, такої як обробка замовлення, чи можна контролювати хід виконання проєкту, стежити за виконанням домашніх справ, відстежувати хід виконання студентами завдань або допомогти візуалізувати бюджет. Тож приступаємо. Перше, що треба зробити – додати чекбокси у таблицю. Далі переходимо до написання формули. Перша її частина – це функція sparkline. Це міні-діаграма в одній клітинці, яка використовується для відображення змін даних з часом. Для параметра дані треба порахувати кількість проставлених прапорців. Використовуємо COUNTIF. Виділяємо діапазон з прапорцями першого замовлення. Після крапки з комою критерій пишемо True. Тобто порахувати усі заповнені прапорці. Наступним етапом є налаштування графіка, всі параметри вносяться у фігурних дужках та лапках. За тип діаграми відповідає параметр chart type. Для гістограми через слеш пишемо у лапках бар. Max – максимальне значення діаграми. Пишемо 5, в прикладі усього 5 можливих кроків. Параметр color 1 відповідає за колір. Пишемо через слеш у лапках green. Графік пофарбували у зелений колір. Перевіряємо, як все працює. Статус бар готовий. Яким чином виконана зміна статусів замовлення, можна буде подивитись у прикладі за посиланням в описі. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.